З Верховної Ради, щоб не поняли, як себе з нами вести. Ми беремо 2 жовтих автобуси, як у Богдан, засовуємо в один 200, в другий 200. Заварюємо нахер двері і пускаємо по маршруту Кривий Ріг, Олександрія. 3 рази в день туди, 3 рази назад. Щоб нюхали один одного, щоб вчерли один одного, щоб гадали один одного. Тому що вони витворяють з нами 23 роки. Їм вистачить 2 днів, щоб поняти, що вони лохи. Коли з мене встаю, каву наливаю, бо з нею трохи туго. Штани надрагую, а їм ледь сію, і у п'яточках на босоногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю, і нервово після того мене того чекаю. Я велика сова, на дорозі світи не знаю, що це села, сука, що? Дівчата зарє! Пацани зарє! І рибаю. Роботу піднімаю, хіба зупиняю, і в салон дівчинки через вікно залітаю. На когось кашляю, відвідує п'яне тіло. Трошки політаю, і до віку футболісти між ногами пробую. Як велика сова, на дорозі світ. Пошел чувствовать, сука, что? Ладно, не забрал. Ладно, не забрал.